У Запоріжжі поліція викрила чергову шахрайку. 22-річна зловмисниця у соцмережах пропонувала послуги щодо переправлення допомоги людям, які знаходяться в тимчасово окупованому Мелітополі. Для цього необхідно було відправити кошти на вказаний в групі номер банківської карти. Надалі так звані волонтери повинні були придбати необхідну допомогу. Однією з жертв цієї махінації став місцевий мешканець, який перевів на рахунок шахраїв близько 2000 гривень. Зрадницю затримано. Запорізькі правоохоронці стежать не лише за безпекою, але й надають всебічну підтримку та увагу вразливим групам населення. Поліцейські офіцери Кушугумської територіальної громади відвідали прихисток для вимушених родин переселенців. Аби відволікти біженців та подарувати їхнім діткам яскраві емоції, інспектори розповіли та познайомили із особливостями роботи поліції. Малеча могла змогу посидіти в службовому автомобілі, покрутити кермо та порозмовляти через гучномовець. На згадку про зустріч поліцейські подарували дітлахам м'які іграшки.